Ladies and gentlemen, Their Excellencies President of Ukraine Volodymyr Zelensky and President of the European Council Charles Michel. Statement by the President of Ukraine. Дякую. Шановний пане президенте. Good afternoon. Шановні esteemed Mr. President. Пані та панове. Esteemed ladies and gentlemen, esteemed Я радий вітати в Україні президента Європейської ради пана Шарля Мішеля, який вперше на цій посаді відвідує Україну. Вдячний за вашу, пане президенте, особисту зацікавленість у розвитку відносин між Україною і Європейським Союзом та готовність здійснити цей візит, незважаючи на всі складні виклики у світі, пов'язані з COVID-19. Вчора ми разом з Шарлем Мішелем, з паном президентом, здійснили поїздку на український Донбас. Пан Мішель зміг на власні очі переконатися, які дійсно жахливі, страшні наслідки для України має триваюча агресія Російської Федерації. Присутність найвищого посадовця Європейського Союзу на лінії зіткнення – це важливий, потужний сигнал солідарності країн Європейського Союзу з Україною. Я щиро вдячний пану президенту, щиро вдячний Європейському Союзу, його державам-членам за постійну допомогу найбільш вразливим верствам населення на Донбасі. Йдеться про допомогу малому та середньому бізнесу, гуманітарну допомогу, інвестиції, важливі життєво важливі об'єкти інфраструктури, підтримку громад та здійснення протимінної діяльності. Важливою для нас є також незмінна підтримка з боку Європейського Союзу зусиль України, спрямованих на мирне врегулювання конфлікту. Я сподіваюся, що за підсумками засідання Європейської Ради наприкінці березня буде надано потужний сигнал щодо засудження російської гібридної агресії проти України. Я не вірю у повернення до business as usual у відносинах між Європейським Союзом та РФ без відновлення територіальної цілісності нашої держави. Пане президенте, ваш, ще раз повторюсь, дуже важливий візит припав на 7-ї роковини тимчасової окупації українського півострову Крим. Наші оцінки ситуації в окупованому Криму, зокрема, що стосується системних порушень прав людини, співпадають. Я дякую за послідовну політику Європейського Союзу щодо невизнання незаконної анексії Криму. Водночас потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Я виступив з ініціативою провести установчий саміт Кримської платформи, що відбудеться в Києві 23 серпня. Його мета – створення дієвого механізму для деокупації наших територій та захисту прав людини на тимчасово окупованому півострові Крим. Разом з іншими міжнародними лідерами я запросив на цю зустріч і пана президента. Я дуже розраховую на його особисту участь. Як всім, мабуть, чули, нещодавно Європейський Союз схвалив новий глобальний санкційний режим за порушення прав людини. У зв'язку з цим я запропонував запровадити такі ж самі санкції щодо тих, хто чинить свавілля на окупованому півострові Крим. Це могло б стати потужним внеском Брюсселя у діяльність Кримської платформи. Шановні друзі, ще одним викликом, який потребує солідарності та об'єднання наших зусиль, є COVID-19. Жодна країна у світі не може долати його поодинці. Перемога можлива лише у тісній координації та співпраці на міжнародному рівні. Ми скоординували з паном президентом наші подальші кроки, зокрема щодо створення дієвого механізму передачі вакцин від Європейського Союзу до країн-партнерів. У межах нашої зустрічі сьогодні ми обговорили подальшу реалізацію реформ в Україні. Україна надзвичайно цінує всебічну допомогу Європейського Союзу.
Ми вже досягли значних успіхів і маємо амбітні цілі на наше найближче майбутнє. Але ми також свідомі тих викликів, які з'являються на цьому непростому шляху. Спільно з паном президентом Мішелем ми обговорили надзвичайно інтенсивний і насичений порядок денний відносин України та Європейського Союзу. Україна залишається цілковито відданою ефективній імплементації угоди про асоціацію, але і також прагне використовувати її гнучкість для того, щоб повніше долучитися до внутрішнього ринку Європейського Союзу. Сьогодні ми звірили годинники щодо прогресу у реалізації наших домовленостей, які були досягнуті під час минулорічного саміту Україна-ЄС. Серед них перегляд угоди про асоціацію, інтеграція до спільного ринку Європейського Союзу, угода про спільний авіаційний простір, макрофінансова допомога, рух до так важливого промислового безвізу. Впевнений, що завдяки нашому регулярному діалогу з керівництвом інституцій Європейського Союзу і плідній роботі наших експертів, попри всі наявні виклики, ми зможемо реалізувати заплановане вже до цього річного 23-го саміту, який відбудеться у Києві. І на завершення я хочу подякувати пану президенту Шарлю Мішелю за відверту та дуже плідну і теплу розмову. Для мене надзвичайно важливо, що ми з паном президентом маємо спільне бачення подальших завдань та пріоритетів на шляху інтеграції України до Європейського Союзу. Це добра основа для подальшої роботи та впевнений до дуже хороших результатів. Дякую вам, пане президенте. Statement by the President of the European Council. Dear President Zelensky, dear friends, I would like to thank you for your invitation and for your warm welcome here in Ukraine. I've come here with a clear message for you and the people of Ukraine. There is no Europe without Ukraine. We share common values, democracy, rule of law, respect for international law and human rights, and the EU is the most reliable partner of Ukraine. We also share today's most urgent challenge, tackling COVID-19. During our decision today, we підкреслили, що Європейський Союз солідарний з українським народом у їхній боротьбі з COVID-19. І я відвідав центр щеплень, який Україна створила для того, щоб побороти епідемію COVID. І ми підтримуємо Україну в цих зусиллях. Європейський Союз 190 мільйонів євро передав Україні для того, щоб боротися з ковідом, а також 1,2 мільярда євро у вигляді макрофінансової допомоги Україні. І ми також допомагаємо Україні отримати вакцину із фонду ковід. І ми хотіли би пришвидшити ці процеси. Вчора ми відвідали Донбас, і я побачив своїми власними очима, на власні очі, ті руйнівні наслідки семирічної агресії і конфлікту Росії, як це вплинуло на життя людей. І це трагічна ситуація, що люди продовжують помирати в цій війні і на європейському континенті в 2021 році. Я хотів би знову таки підкреслити, що Україна буде продовжувати підтримувати український суверенітет, територіальну цілісність і її в існуючих кордонах, визнаних міжнародних правом. І повне впровадження Мінських угод є дуже серйозним інструментом для того, щоб досягти миру. І ми будемо продовжувати підтримувати дипломатичні зусилля для того, щоб відновити український суверенітет. І ми очікуємо, що український дух все ж таки переможе, і Росія не є посередником, вона є стороною конфлікту. Ми продовжуємо закликати Росію, щоб вона змогла використати свій вплив, і
що стосується збройних формувань, які вона підтримує. І будь-яка країна повинна сама вибирати свій курс. І Україна також вільно вибрала свій євроатлантичний курс. І Україна також в рамках угоди про асоціацію погодилася запроваджувати реформи. І тисячі українських компаній отримують можливість експортувати в Євросоюз. І ми будемо продовжувати забезпечувати співпрацю, будемо розвивати цифрову економіку і зелений порядок денний. Україна також досягла потужного прогресу і реформ за ці роки. І ми також дякуємо, пане президенте, за вашу завзятість в запровадженні цих реформ. І Євросоюз буде далі продовжувати підтримувати Україну в процесі реформ. 16 мільярдів євро Україна отримала за цей період. І ми продовжимо забезпечувати таку підтримку ваших зусиль. Важливо продовжувати боротися з корупцією. І Євросоюз підтримує вас, пане президенте, в плані повернення довіри для українського народу в судову систему. І відповідно, якраз ми говоримо про очікування людей, які боролися за зміни на Майдані. Я хочу скористатися цією нагодою, щоб висловити свої емоції з приводу дій тих, які вбили людей, які дійсно боролися за гідність українців в Україні. І цей меморіал, який я відвідав, я відчув дійсно цей міцний зв'язок між Європейським Союзом, між Україною. Цей зв'язок, який базується на цінностях демократії, свободу. І ми хочемо, пане президенте, щоб ми працювали дуже щільно, щоб наша співпраця дійсно була ефективною. І для того, щоб відбувалася дезокупація Криму, і ці цінності і ця боротьба спільна, яку ми маємо вести, Європейський Союз і Україна будуть її продовжувати. Це боротьба за свободу і за гідності. Дякую вам. Шановні представники засобів масової інформації, у нас залишається час на питання. Отже, питання перше, мабуть, буде з української сторони. Телеканал «Україна», будь ласка. Television channel Ukraine, please. Доброго дня, good afternoon. Good afternoon. Перше питання хотілося б задати Шарлю Мішелю. ЄС запроваджує санкції проти російських високопосадовців у зв'язку із ув'язненням Олексія Навального, опозиційного політика. У Криму протягом останніх 7 років, з часу анексії Криму, там теж порушують систематично права людей, десятки людей затримують, ув'язнюють. У зв'язку з цим, чи може Європейський Союз запровадити санкції проти Росії через порушення прав людини у Криму? У вас буде питання до президента України? Так, і до президента, звичайно, хотілося б, пане Володимире Зеленський, таке питання. У лютому Росія продовжила будівництво Північного потоку 2. США запровадило санкції, але це не допомогло, як бачимо, і є реальна загроза того, що Північний потік 2 буде добудований. Чи піднімали сьогодні це питання? І як ЄС може реагувати, і чи може ЄС і Україна зупинити будівництво Північного потоку 2? Дякую. Yesterday I went to the Donbass with the president and I was really impressed by the situation in Donbass, but also impressed by all the efforts made by... Вчора був на Донбасі.
з президентом, і я побачив всі зусилля, які Україна з міжнародними партнерами докладає. Ми побачили, як життя людей покращується. І на європейському рівні ми прийняли новий санкційний режим на основі цієї важливої теми захисту прав людини. І вперше ми прийняли запровадити санкції за такі порушення, про які ви сказали. Тобто ми в Європі об'єдналися для того, щоб мати жорстку позицію, для того, щоб захистити права людей, для того, щоб захистити наші інтереси також. І ми це зробили. І ми будемо проводити обговорення на європейському рівні. Ми з усіма головами держав для того, щоб оцінити ситуацію, для того, щоб зробити чіткі кроки, які стосуються захисту нашого спільного інтересу. Ми хочемо відігравати більш потужну роль для більшої безпеки, стабільності і передбачуваності. І саме тому ми організували цю зустріч сьогодні з паном президентом, з його командою. Це дуже важливо для забезпечення співпраці, для забезпечення розуміння і отримати, для того, щоб отримати інформацію, щоб прийняти важливі рішення. Ми знаходимося в одному човні. Ми поділяємо інтереси спільні, ми маємо спільні задачі. І я повернуся до України. І я буду представляти Євросоюз. І ми будемо далі говорити про нашу спільну роль, про спільний прогрес заради благополуччя народу і заради захисту наших цінностей і безпеки. Дякую за запитання щодо Північного потоку-2. Я хочу вам сказати, ну, по-перше, я завжди піднімаю це питання з лідерами європейського рівня і з лідерами Європейського Союзу, а також з іншими нашими стратегічними партнерами. І тому я вважаю, що Україна разом з країнами Європейського Союзу та зі Сполученими Штатами Америки, ми їм також дуже вдячні за цю постійну підтримку, санкційну підтримку щодо Північного потоку-2. Ми багато чого зробили. Якщо б не піднімали ці питання, я впевнений, що потік був би вже добудований. Я хочу вам сказати, що всі повинні розуміти, європейські лідери і українці, всі повинні розуміти, що будівництво газопроводу в обхід України – це ж питання не тільки економіки України, хоча це також дуже важливо для нас. А це питання безпеки, енергетичної безпеки, безпеки для всієї Європи. Це ще один дуже потужний, якщо потік буде добудований, ще один буде потужний удар знов по Україні, окрім Донбасу і Криму. Це буде ще один, третій, а може навіть четвертий, тому що, окрім цього, є дуже сильний інформаційний вплив, ви знаєте, прекрасно на Україну, в засобах масової інформації російської сторони, а також навіть в засобах масової інформації внутрі нашої країни, з чим, ви бачите, ми боремося. Я вважаю, що вже є напрацювання і дуже позитивні результати. Тому це питання буде завжди на порядку денному, і я вважаю, поки воно буде, поки і країни Європейського Союзу, і Сполучені Штати не будуть пом'якшувати свою позицію, ми будемо в безпеці. Дякую. And the second question we are providing to the representatives of international media agency France Press. Bonjour, agence France Press, Sonia Tsukanova. I will ask my question in English. The first one goes to Mr. Michel. Місяць тому Урсула фон дер Лайнен закликала членів країни-члени ООН поділитися вакциною з Україною. Нічого ще не сталося в цьому зв'язку. Євросоюз продовжує говорити про солідарність з Україною. То чи це означає, що ця завіса залізна продовжує існувати між Європою і Україною, де є 40 мільйонів населення? Дякую. Це перше моє питання. Ви зараз приймаєте президента Європейської Ради, але я б хотіла запитати стосовно стосунків з США. У вас досі не було особистого контакту із новим президентом Сполучених Штатів Америки. Чи це означає, що має місце певна напруженість, можливо, на особистому рівні після тих складних стосунків, які були з попередньою адміністрацією?
І чи очікуєте ви збільшення тиску від нової адміністрації США на Росію, особливо у контексті нових санкцій на Росію після справи Навального? Яким міг би бути цей тиск, на вашу думку? Дякую. Перше питання, яке ви поставили. Євросоюз діє рішуче щодо вакцини, щоб вона була доступною всюди. Це санітарна безпека, це стосується всіх, вакцинація – це головне. І ми прийняли рішення, два рішення, які є важливими. Це ініціатива в тому, що Євросоюз масивно інвестує в виробництво вакцини, щоб було масове виробництво і вакцина була доступною. І другий елемент. Це ми замовили набагато більше вакцини, ніж потрібно для того, щоб ми могли відповідним чином використати це. І Тірі Бретон, як відповідає, він мобілізував і працює, щоб збільшити обсяги виробництва, мати більше доз, які можна мобілізувати. І відповідним чином я якраз взяв участь в тому, щоб Україну взяли до уваги і якраз почали розглядати це питання. І відповідним чином, щоб Україна відігравала важливу роль для того, щоб і в виробництві вакцини, і відповідним чином, щоб науковці мали можливість брати участь і підвищити виробництво, і щоб ми мали більше доз для того, щоб ми працювали разом, до речі, з Сполученими Штатами, для того, щоб здолати цю загрозу ковіда. І відповідним чином я ще раз завірив президента про нашу підтримку, про те, що ми працюємо якраз в царині охорони здоров'я. Це не тільки підготовка вакцини, але якраз і це є важливим в царині охорони здоров'я. І відповідним чином ми мобілізували нашу діяльність спочатку кризи для того, щоб боротися з цим в межах України. And we are hopeful. We had the opportunity to speak with Joe Biden a few weeks ago. We had the first G7 meeting. У нас було засідання G7, і ми сподіваємося, що ми зможемо посилити трансатлантичні стосунки. І ми говоримо про хорошу співпрацю між США і Євросоюзом. Ми мусимо працювати разом заради безпеки, заради стабільності. Ми маємо спільні цінності, і ми поділяємо впевненість в тому, що ми досягнемо цілі. Ми забезпечимо належну роботу. Ми запрошували президента Байдена в Брюссель. Ми запрошували на саміт НАТО. І генеральний секретар НАТО пан Столтенберг також підтримує цей процес, підтримує процес співпраці і на майбутнє теж між США і Євросоюзом в рамках трансатлантичної співпраці також, тому що Євросоюз буде сильніший, НАТО буде сильнішим. Це все необхідно для забезпечення безпеки і для миру в усьому світі. Про вакцину, якщо ви не проти, я скажу, тому що ми дійсно багато часу приділили питанню вакцинації в Україні і допомоги з постачанням вакцин з країн Європейського Союзу в Україну упродовж цих двох днів спільної роботи з паном президентом Шарлем Мішелем. Ну, по-перше, зараз в Україні вакцина є. Дуже хочеться, щоб в Україні було багато людей, які хочуть вакцинуватися. Це важливо. Важливо на своєму прикладі показувати людям, що це безпечно. І хочу вам сказати, я стою зараз перед вами, і мені здається, живий і здоровий, тому я б дуже хотів би, щоб вакцинація в Україні проходила більш
швидшими кроками. Це дуже для нас важливо. Поки що темпи не дуже швидкі, але вакцина є. Питання зараз не в кількості вакцин. Тим не менш, вважаю, що ми відкрили платформу, електронну платформу на основі дії, побачити і бачити реальну реєстрацію людей, які хочуть вакцинуватися, незважаючи на ті пріоритетні черги, які встановив уряд держави спочатку. Лікарі, військові тощо. І ми зараз бачимо, що в перший день було біля 40 тисяч зареєстрованих людей, які хочуть вакцинуватися. Тобто воно в Україні піде, люди повірять, коли будуть бачити результат. 500 тисяч вакцин, які прийшли до нас, які ми привезли з Сіром інституту з Індії, аналог AstraZeneca, одна з найкращих вакцин. Я вважаю, якісна вакцина, принаймні хочу в це дуже вірити. І ми проговорювали з точки зору постачання вакцин з країн Європейського Союзу. Це ви знаєте, ми є учасником програми COVAX. В рамках цієї програми ми очікуємо до кінця другого кварталу, принаймні такі очікування. І так стверджують наші партнери, ми повинні отримати від двох, мені здається, 2,8-3,2 мільйони доз. А також AstraZeneca, а також 117 тисяч найближчим часом вакцини Pfizer. Тому я думаю, окрім цього, ми розраховуємо на підтримку країн Європейського Союзу. Також ми розраховуємо, я мав розмову з президентом Польщі, з паном Дудою. У нас є перемовини з польською стороною. Також ми розраховуємо на 1-2 мільйони від Польщі, а також вакцини AstraZeneca. Але при цьому ми повинні також розраховувати і на себе, не тільки на країни Європейського Союзу. І ми дійсно працюємо в цьому напрямку, працюємо також над прямими контрактами. Тому що ми з вами не знаємо, коли все це закінчиться. І в принципі, не в Україні, а в світі. Дякую. А щодо пана, щодо вашої першої частини вашого питання, щодо відносин зі Сполученими Штатами, контакти з адміністрацією президента Байдена був, у міністра закордонних справ пана Кулєба був зв'язок з паном Блінкіном. Я знаю детальний зміст їх розмови. Напруження згідно цієї розмови ніхто ніякої не відчуває, не підтверджує, навпаки, підтверджує підтримку від нашого стратегічного партнера. Поки що так. На цьому спілкування завершено. Дуже дякуємо вам за увагу. Дякуємо.